В залі обласного палацу дитячої та юнацької творчості нема де й яблуку впасти. Тут зібрались педагоги з усієї області, аби дізнатися переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2018». Всеукраїнський конкурс «Учитель року» відбувається в Україні з 95-го року. Щорічно перед цим кожній області відбирають кращих вчителів, які будуть представляти свій край у різних номінаціях. Цього року Міністерство освіти та науки виділило 4 номінації. У цьому році такий конкурс, конкурс професійної майстерності для учителів, проводиться в номінаціях «Українська мова», «Німецька мова», «Фізика» та «Фізична культура». Тобто найкращі вчителі закладу освіти, району міста, їхні матеріали були надіслані до Закарпатського інституту післядипломної освіти. Упродовж 2 днів вони здавали різного роду тести, контрольні роботи і відбирали п'ятірку найкращих. Загалом участь у конкурсі взяли 138 педагогів, серед яких було виділено 4 переможці у кожній номінації, які будуть представляти Закарпаття в Києві на всеукраїнському конкурсі за звання «Учитель року 2018». По кожній номінації голови журі оголошували призові місця серед 5 претендентів, а також самого переможця. Мені дуже приємно, що всі 3 рази я була головою журі разом з вами. І це всі мої вихованці, це всі мої студенти, а одна з них, навіть друге, бере участь. Я їм низько вклоняюся. Варто додати, що Закарпаття у всеукраїнському конкурсі «Учитель року» має значні досягнення. Так, торік учителями року, а відповідно й заслуженими учителями України, стали вже 7 закарпатських педагогів.